Привіт, мій дорогий слухачу! Слухай уважно, на тебе чекає під відео вікторина. Як я жартував 1 квітня. Це було рано вранці. Я вже одягся, коли до мене в кімнату війшов тато. Він завжди каже мені до побачення, перш ніж іти на роботу. «Альфонсе», – насупився тато, – «яка дірка он у тебе в шкарпетці?» Я взагалі не терплю дірок у шкарпетках, тому зразу ж оглянув свої шкарпетки, але не знайшов ніякої дірки. «Вище», – казав тато вже з порога, – «і трохи ліворуч. Не бачиш такої великої дірки?» Я мало в'язи собі не скрутив, але дірки так і не знайшов. «1 квітня», – сказав тато, зареготав і пішов собі, тільки двері хряпнули. З самого ранку отак попався, і я розсердився вперше, але не востаннє за цей день. От би тепер пожартувати над кимось іншим та й собі посміятися. Коли я йшов до школи, кілька малюків гукнули мені навздогін. «Он у тебе випала хустинка!» Я навіть не озирнувся, тільки покрутив вказівним пальцем коло скроні та й подумав собі: думаєте, знайшли дурнішого за себе, вдруге я не дам себе обдурити. Згодом у школі поліз я у кишеню по хустинку, хотів витерти носа, а хустинки не було. Отже, вона справді випала, коли я йшов до школи. Це знов зіпсувало мені настрій. Тільки-но зайшов я до класу, як Ервін похвалився мені, що сьогодні буде контрольна робота з географії, і він, Ервін, страшенно боїться. «Сьогодні?» – здивовано перепитав я. Ервін заклопотано кивнув. «Сьогодні контрольна з географії, а я й не знав про це. Швидко дістав я підручник і до дзвоника встиг дізнатися про багато що на світі». Звісно ж, ніякої контрольної не було. Я запитливо подивився на Ервіна. Той вишкірився і з самими губами сказав «1 квітня». Ніхто цього не почув, але я зрозумів добре. Тоді я теж спробував пожартувати. Пітові сказав, що у нього в шкарпетці дірка, але той навіть не поглянув на мене, тільки буркнув. «Я вже це в6 чую, оближ». Ервіну я сказав, що він загубив хустинку, а той негайно витяг її з кишені, підніс мені до очей і сказав: «Ти помилився, Альфонсе, придумати таке, як контрольна з географії, ти ні за що не зможеш. Заяложені у тебе жарти». Я зрозумів, який це препоганий день 1 квітня. Більше я вже не намагався жартувати. А мені чого тільки не казали. 2 про порвані шкарпетки, 4 рази про загублену хустинку і раз про дірку в костюмі. Пустунів я припиняв одразу ж. «На мені ви не поїдете», – казав я, – «оближте ці заяложені жарти». Потроху першоквітневі жарти в класі вичерпалися. До кінця уроків усе йшло добре, я був пильний і більше ніхто мене не піддурив. Вдома послала мене мама в льох по петрушку та іншу зелень на суп. «А чому це зелень у льоху?» – здивувався я. «Там вона краще зберігається, бо проростає, коли довго лежить на світлі, Альфі». Я взяв великий ключ і пішов до льоху. Завжди я проливаю 100 потів, поки відімкну цей замок. Ніякої зелені у льоху я не знайшов, тільки розсунув купу вугілля по всій долівці та й повернувся геть чорний від вугільної пилюки. «Вишукав скрізь, але зелені не знайшов», – сказав я мамі. «Не може бути цього», – цілком серйозно почала мама, але не витримала і засміялась. «Та сьогодні ж 1 квітня!» Вона сіла на кухонний стільчик. «Зелень на суп у льоху, бо проростає!» Сміялася вона і витирала сльози. Я пішов у кімнату, сів за стіл і став міркувати. Мені хотілося вигадати якісь неймовірні першоквітневі жарти. З надвору було чути, як усе ще сміялася мама, приказуючи «Зелень у льоху, зелень у льоху». Я вирішив приголомшити батьків за вечерею.
Повернувся з роботи тато. Мама мерщій розповіла йому про мої пошуки зелені у льоху. Під час вечері я був німий. Тато дивувався. «Що це ти, Альфонсе, повісив носа?» – запитав він. «Тому що не знайшов зелені у льоху». Хотів я так погрозливо зиркнути на тата, але передумав і мовчки заходився знову біля своєї тарілки. «Певно, щось сталося?» – сказав тато до мами. «Неприємності в школі?» – запитав він мене. Після вечері я завжди показую татові свої зошити і щоденник. Мою мовчанку він пояснив, мабуть, тим, що в якомусь із моїх зошитів стоїть 4 чи 5. «Ну, розповідай», – підбадьорив мене тато. Я ніби зовсім знітився і пробелькотів. «Я сьогодні, ти знаєш, одержав зауваження». Тато відкашлявся. Це погана ознака. Перше зауваження за весь час мого навчання в школі. Завжди з поведінки у мене було відмінно і лише інколи добре. «То, кажеш, зауваження. А чому?» – грубо поставив питання тато. Я пропустив 4 уроки і вчителя назвав твердолобим. Мама злякано відсунулась зі своїм стільцем назад. Вона спочатку не повірила моїм словам. «Ти прогуляв і свого вчителя, – затнулася вона, – свого вчителя назвав твердолобим?» Я втупився в тарілку і кивнув, але цього мені було замало, і я додав. «А ще я плювався в класі, і тепер мені хоч тікай з школи». Я ще не договорив до кінця, як тато грюкнув кулаком об стіл. «Неймовірно! Ти поводишся в школі, мов дикун!» Мама зблідла, вона лише сказала. «Що ти тільки собі думаєш?» Я вже хотів вигукнути, «Та сьогодні ж 1 квітня, гарно я вас піддурив», але не зважився. Тато і мама тим часом напосілися на мене. Тато так стис мені руку, що аж заболіло. Я не міг виправдатися, вони ж не давали мені слова промовити. «Може, завтра ти назвеш і мене твердолобим?» – гнівно запитав тато і ще дужче стис мою руку. «Марш спати!» – наказала мама. Вона побоювалася, що тато ще дужче розсердиться. Мама виштовхнула мене в спальню і зачинила за мною двері. Тепер можна би засміятися, адже я славно пожартував, але мені було не до сміху. Засміюсь, а тато почує і подумає, я вчителя назвав твердолобим, у класі плювався, а тепер і над ним сміюся. Через хвилину я знову пішов до вітальні. Мені хотілося все пояснити. Я ж тільки... Тато зразу ж перепинив мене. «Не виправдовуйся, Альфонсе!» Мама теж додала. «І взагалі, чому ти досі не роздягся? Тебе ж відправили спати!» Грюкнули двері, і мені довелося лягти спати. Потроху розлютився і я. «Ну, коли так, то нічого вам не скажу!» Якийсь час я чув, як тато з мамою говорили про мене, але що саме не дібрав. Лише почув, що мені треба дещо прикрутити гайки. Спав я погано, а серед ночі зовсім прокинувся. Приснилося мені, начебто я плювався в кімнаті, за що тато замкнув мене в льоху, де було повно петрушки та іншої зелені. Не спалося, і я став думати про свій першоквітневий жарт. Тоді тихо встав, узяв аркуш паперу, ручку і пішов у вбиральню. Вімкнув світло і написав великими літерами таку цидулку. Зауваження, яке я нібито одержав за те, що назвав учителя твердолобим, плювався в класі і прогуляв уроки, вигадка. Все це першоквітневий жарт. Ваш Альфонс. Я поклав записку біля дзеркала, де вранці голиться тато, і задоволений пішов спати. Вранці я не побачив тата. Він пішов на роботу, не попрощавшись, як звичайно, зі мною.
Мама мовчки подала мені сніданок. Я міркував собі, чи вони образилися на мене за той першоквітневий жарт, чи вважають, що я справді одержав зауваження і своєю запискою хочу викрутитися. 2 квітня вся наша сім'я була якась сердита. Певно, так буває завжди, після справді вдалого першоквітневого жарту.